Артем Тихевич – відомий менталіст, перший феномен України та переможець одноіменного проєкту на телеканалі СТБ. Бачу тут ще одну людину, яка проходить повз. Зараз я її трішки пригальмую. Артеме! Артеме, ти що, привіт. Ти що думав, що вдасться пройти повз? Диви, ми тут знімаємо, я думаю, що буде дуже цікаво. Що тут відбувається? СТБ, битва екстрасенсів, як завжди, в несподіваних місцях. Пропоную взяти участь в цьому випробуванні. Подожди, в качестві кого давай почнемо? Я привик читати мислі, і тепер мені потрібно бути... Піддослідного кроля, звичайно. Ага. Мені особисто буде дуже цікаво, як екстрасенсам вдасться відчути менталіста. Клас. Ну, інтересний опит, давай, да, з удовольствием, я хочу. Єдина умова, ти ж бачиш, ми у магазині, треба залишити якусь свою річ. Секунду, я попрошу нашого звукорежисера мікрофончик на тебе одягти. Щоб вже все було записано як слід. Мені шкатулку. Подержи, Паша. Мене звати Артем. Як вас звати? Ольга. Ольга. Я не екстрасенс. Я менталіст. Я изучаю психологію чоловіка, його телодвіження, його різні міміки і так далі. Мені не говорити. Менталіст – це чоловік, який використовує всі своїх 5 чувств для створення ілюзії 6-го чувства. Это не есть сверхспособность в нашем понимании. Это сугубо комплект нескольких техник, наук для создания иллюзий чтения мыслей. Смотрите на ладонь сейчас. Она приближается к вашим глазам. Голова чуть-чуть назад. Слушайте внимательно мой голос. Вы чувствуете сзади мою руку. Как только вы сделаете глубокий вдох, вас потянет назад. Все больше и больше, все сильнее и сильнее вас тянет назад. Що, можете опустити руку? Артем, я б не радив такого робити з чорною відьмою. Ні, просто я... Вона ж може помститися. Я ж менталіст. Можна ваші ручки отак, вперед? Чуть-чуть. Спасибо. Я просто психолог і все. З інтимної житті почнемо. З інтимної житті не дуже. Не дуже. Примерно 5-6 місяців не складається. Сексу вистачає? Ну, по крайній мірі, во время проєкту. Ви знаєте, це правда. А ми ні в чому вас не обмежуємо, Олю. Я розумію, але це правда. Я зрозумів це по зажатості, по некому скептицизму, який вона показувала всім своїм видом в діалогі зі мною. Да? Далі ви були замужем, зараз ви в розводі. Так, да, я була замужем, з мужем ми розвелись около 10 років назад. Маленька сім'я. Была реакция, да. На слово «маленький» у вас есть ребенок. У меня есть ребенок, да. Моей дочери 13 лет, хотя для меня она еще очень маленькая. Факт. У вас проблемы в семье. Пустите руку, пожалуйста, если можно. Хорошо. С матерью. Нет, с отцом. Нет, скорее с матерью все-таки. Причем это может быть даже... Я немножко не то скажу, но это доходит до очень серьезных скандалов, чуть ли не до драки. Да, это правда. С мамой у меня ужасные отношения с самого детства. Как экстрасенсы работают и с каким материалом они работают, зрозуміло уже нам за 16 сезонов. А как вы это відчули? Я обратил внимание на ее фигуру. Ее правое плечо немного приспущено. Это не особенность организма. Правая часть тела отвечает за материнскую линию. Очень интересно было то, как он работал. Дуже красномовний, як на мене, відбувся поєдинок між Ольгою Волошиною та менталістом Артемом Тихевичем. Найсильніший екстрасенс цього тижня, панове.